Наступний момент, який вже стосується більш просунутих райдерів, історія цього принципу facets така, що в якийсь час почали помічати, що досвідчені гіди, провайдери так чи інакше потрапляють в лавини, і, здається, ситуація була настільки очевидною, що потрапити в лавину міг тільки чайник. Тим не менше, люди з досвідом теж стають жертвами лавин, причому смертельні випадки були дуже, дуже частими. І от один із американців, на жаль, зараз не згадаю імені цієї людини, почала досліджувати, підняла статистику, що, як і коли стається, аналізувати, особливо аналізувати, чому так сталося. Тому що в Штатах це ціла культура, і там, на відміну від України, всі нещасні випадки від лавин, ну і загалом всі нещасні випадки, якими займаються страхові компанії, їх детально, ретельно аналізують, щоб зрозуміти, чому це сталося, з чиєї провини, от, і що робити, щоб в майбутньому цього уникнути. І коли він зайнявся аналізом, підняв всі хроніки, архіви по тих відомих ситуаціях, які сталися, дійшов висновку, що 6 причин є найчастіше чинниками того, що люди з досвідом потрапляють у лавини. Перше – це фамільярність, тобто коли людина по-панібратськи до цього ставиться, там типу, та от локальні райдери зазвичай, я завжди тут катаюсь, 1000 разів тут проїжджав, ну інколи лавини були, але я спритніший, я хитріший і я вам покажу. Чисто така бравада, от, так би мовити, випендрьош. І на цьому випендрьоші дуже часто потрапляють у лавини. Не локальні райдери, більш обережні, тому що вони розуміють, що вони не знають цих схилів, вони не знають рельєфу і катаються більш обачно. Потреба в схваленні оточуючих, acceptance, іншими словами, власне, це є епіндрьош, і слабоумія, і отвага. Тобто, коли потрібно, щоб тебе друзі похвалили, щоб потім виклали класний відеоролик на YouTube, щоб це зацінили, потім це можна було показати спонсорам, або вкласти в свій профайл, просто там якийсь фільм, щоб тебе забрали, тоді, власне, це і стається. Тобто, потреба в схваленні оточуючих, це другий чинник. Мотивованість, commitment. Страх відступити від намічених цілей. Людина довго готувалась, збиралась, купила дороге спорядження, от, спланувала відпустку, приїхала, а умови несприятливі. Розумна людина відступить. Людина, яка мотивована, яка подумає, та ні, я зможу. А вона не відступає і, власне, теж стає жертвою лавин. Експерт хало або визнання авторитетності. Приїжджають теж група на курорт і за порадою бувалих кажуть, якщо ти приїхав в незнайоме місце, візьми собі локала. Приходять в спеціальний там гідський центр, інформаційний центр, кажуть, нам потрібен гід, дайте найдосвідченішого. Ми така потужна група, нам треба такого, хто сильно катається, сильно ходить. Ми всі таких всіх проблем, ми такі волчари, ми там коні та потуни, ми все можемо. І їм дають дійсно теж найдорожчого, найдосвідченішого гіда. Вони абсолютно вірять в його силу, в його знання, в те, що він тут суперспец по цьому, і тому довіряють беззастережно. Тим не менше, навіть найдосвідченіші райдери мають схильність помилятися, особливо, якщо у них сильна група, і він не хоче перед цією групою виглядати якимось, вибачте, лохом або якимось там невдахою. І раз група сильна, він подивився, що дійсно всі валять. Він подумає, що можна піти на більш складні схили або кататися в більш несприятливих умовах, і це призводить до неприємних наслідків. Конкуренція або трекс. Це, власне, називається простою мовою «Нема друзів, powder day», «No friends on powder day». Коли все засипало, все таке класне, перший день після снігопада, ну як таке пропустити? І всі рвуться першими зірвати цей схил, взірвати схил, вибухнути його. Shred the pow. І всі ломляться залишити свій слід, щоб він був неповторний і десь подалі від інших слідів. І, власне, це теж стає причиною попадання в лавину. І тиск оточення, тобто коли йде команда, але хтось слабший, у когось щось не так зі здоров'ям, болить коліно, просто він не готовий. І всі починають його підбадьорювати, давай, ти зможеш. І в мене такий був в минулому сезоні випадок, коли людина себе нормально показала на попередніх покатушках, на попередньому фріраді все було гаразд. Коли ми вже виїхали за трасу, от почали спускатися вниз, він раптом перестав їхати, от просто, постійно заривався. Ми його підбадьорювали, тому що він, знову ж таки, через те, щоб не показатися нам всім, не видатись лохом або якимось слабачком, він мовчав. Він мовчав, що йому погано, він мовчав, що він більше не може. Потім зі мною сперечався, доводив, що це мій прорахунок, що я не врахував його слабкість.
що я йому пояснюю, чувак, ти попередньо був дуже класний, на висоті твого краще, ніж половина нашої групи. Але помер чомусь ти один. І ти про це не сказав, ти просто терпів, ти слухав в рацію мої підбадьорювання, я там анекдоти, я йому пісні співав, реально, як міг підбадьорював. А він злився, і через це він втрачав ще більше сил. По факту ми вийшли, все нормально, ніхто не травмувався, просто от таке от недорозуміння вийшло, непорозуміння. І були претензії на мою адресу. Врешті-решт я визнав, так, хлопче, я був не правий, що я не зупинив з самого початку це все шоу. Але теж було виправдання, що те місце, куди ми поїхали, там от просто так вигребти з маршруту теж не було можливості, тому що ми їхали по такій місцевості, де над нами нависали постійно стіночки і просто кудись там звернути, або вниз і ще далі забурюватись кудись у бекантрі, або лізти наверх, наражаючи себе там на якийсь там самосход. Коротше, варіантів там було мало. Ну, тим не менше, все закінчилось добре. Але тут тиск оточення дуже важливий, і якщо вам стає погано, ви відчуваєте, що щось не так, треба сказати: хлопці, дівчата, я пас. І тоді завжди гід скаже після цієї фрази: окей, або я завертаю всю групу, і це нормально абсолютно. От, або я тобі вказую шлях, де можна там якось з'їхати з маршруту і спригнути.